Так, дуже гарно, рад вас усіх бачити. Значить, у нас сьогодні 11-та лекція. От, продовжуємо наш курс оглядання значить, наших систем спеціалізованих комп'ютерних. І на прошлій лекції ми з вами вивчали, ми оглядали спеціальні наші програмно-логічні контролери. О, PLK або PLC. От. Давайте трохи я вас позапитую, так, щоб я зрозумів, так трохи освіжимо нашу пам'ять. Да? От скажіть мені, будь ласка, ми вже так оглянули, значить, у нас є звичайні мікроконтролери, потім у нас є мікрокомп'ютери, потім у нас є такі от PLC, правильно? І у нас є, скажімо так, розділ застосування у цих всіх спеціалізованих комп'ютерних систем. Скажіть мені, будь ласка, самі маленькі спеціалізовані комп'ютерні системи, як вони називаються і що найкраще з нашого заліза, мікрокомп'ютери, мікроконтролери, PLC, застосовувати це або це для оцих самих маленьких наших спеціалізованих комп'ютерних систем. Хто мені скаже? Пам'ятаєте, які у нас самі маленькі спеціалізовані комп'ютерні системи? Як вони звуться? Інтернет-реч. Інтернет-реч. Вот. Яке заліза для інтернет-речей, мікроконтролери, мікрокомп'ютери або PLC найбільш підходить для виконання цієї задачі, для використання? Мікроконтролери? Да. А чому, як ви гадаєте, чому мікрокомп'ютери не підходить для IoT? Ну, по-перше, вони дорожчі. Так. А по-друге, вони, ну, так сказати, більш розумні і там... Потужність велика, да, яка нам і не так потрібна, да? Тому да, вони і споживають, о, більше. Да. Дуже гарно. Велике споживання, інтернет-речі працюють в батарейки, як правило. Тому там вона здохне там одразу, розумієте, да? Дуже гарно. Слідуючий розділ, крім інтернет-речей, трохи більше спеціалізовані комп'ютерні системи, які там рухаються і так далі. Як їх можна умовно назвати? Які рухаються? Да, розділ. Да, що це таке у нас? Роботи? Робототехніка, так. Да. От там вже не тільки контролери ми можемо застосувати, а що ще нам, як правило, потрібно? Більш потужні, да? А що у нас більш потужні? Заліза, яке у нас більш потужні? Ну, вже, я думаю, PLC підійде. PLC не підійде, тому що PLC це для нерухомих великих індустріальних штуковин, розумієте? От. І там нема таких складних задач, як, наприклад... Ну, це обмежується потужністю головного чіпу. Да, да, головному чіпу, правильно. Ну, можна знати PLC, який потужний, да, ви праві. Ну, ну так. Мікрокомп'ютери, вони, як правило, набагато потужніші, ніж звичайний PLC. PLC – це Arduino для індустрії, розумієте? Він по своїй складності майже такий же. А от мікрокомп'ютери, наше Raspberry Pi, воно може виконувати складні завдання. Наприклад, технічний зір, тобто комп'ютерний зір, тобто вміння бачити і розуміти, що перед нашою камерою. Оце, більш того, я вам скажу, ось скажіть мені, будь ласка, ось у нас є станок, там закріплена якась болванка, жорстко закріплена, чітко закріплена. Треба для такого станка обладнання якийсь там комп'ютерний зір, або можна без нього обійти? Можна і без нього. Без нього. Чому? Тому що ми знаємо координати цієї болванки, вона там обертається, і ми там можемо витичити з неї все, що завгодно, просто наосліп, розумієте? Ми знаємо, йдемо по координатам, які беруться просто із якоїсь таблиці, наприклад, екселівської, і там написано, рухаємося на 1 мм вправо, на пів мм углуб, і так, там, допустимо, там одну секунду тримаємося, слідуючі пів секунди ми, і так далі, розумієте? От. Да, не потрібно. Ну, я вам скажу, не у кожному конвеєрі, наприклад, конвеєрі Ілона Маска, де він збирає автоматичні автомобілі, от, і там потребується вже неможливо зробити таку, ну, абсолютну точність там, де коли річ може, ну, річ може йти, ось, наприклад, бачите, от такий от автомобіль. То тут усі, значить, маніпулятори там не вийде у нас, так розумієте, там точність півміліметра, міліметра, може ще більше, може бути легко, значить, так, уїхати вправо чи вліво і все. Вот.
Тому треба якийсь комп'ютерний звір. Ну, ось ці Кука, вони найбільш світово поширені маніпулятори. Це, по-моєму, це німецька фірма робить. От. Іменно ці Кука, може, і не мають технічного зору. Но інші, да, вони є. І для того, для чого? Для того, щоб, наприклад, такий маніпулятор, він заїде всередині цього корпуса, ще не зібраного, він має там у своїй руці якийсь там сварочний агрегат, і він помив дуже високою точністю, там 10 долі міліметра, піднести цей сварочний этот самий електрод і там щось заварити. Там неможливо. Тобто є іноді, ну скажімо так, і у промисловості так, технічний звір нужен. Но для дронів, для наших собак і так далі, там, значить, не знаю, якщо у нас немає оператора, так званого FPV, котрий там надіває на голову таку, значить, це як воно, шлем віртуальної реальності. От. Якщо цей робот повинен рухатися сам і розуміти, що перед ним він бачить, то там обов'язково треба технічна зира. Для цього що треба? Велика потужність. От. Ну і наші Raspberry мікрокомп'ютери, вони вже здатні цю нейромережу софтові, тобто нейромережу у вигляді програм, вони тягнуть усе це все. І він може обличчя запросто розділяти, він може розуміти, що перед ними там робили, там, а він зрозуміє, що це ноутбук. І якщо це ноутбук повернути так, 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 він все одно розуміє, що це ноутбук, що це стул, що це стол, що це людина. От, не знаю, на що відрізняє він, значить, чоловіка від жіночої статі, ну, чоловіка точно він розпізнає, і де щось там розташоване, класно. Так, дуже гарно. От. І ми з вами що? Ми з вами можна прошу. А? Слухаю вас, так? Да? Ну, трохи не в тему, але от про FPV-дрони. Так. Ну, я думав, як би зробити так, щоб можна було поставити штучний інтелект на цей дрон. Во, правильно. Просто я не уявляю, скільки місця і скільки ваги, ну, це головний обмежувач в дронах. Да. Тому що дрон повинен підняти не тільки самого себе, але і ще й в нашому випадку там бомбу. Да, і вибухівку якусь, правильно. От скільки, ну, зрозуміло, що з штучним інтелектом буде важче, тому що там не буде просто антени, да. А буде, ну, більш потужний процесор, на нього потрібно більш, ну, більше енергії, да, да. Тому блок живлення теж там буде важчий. Да. Але, ну... Ну, наскільки це можливо зараз, правильно я вас зрозумію? От. І цей же дрон, він повинен бути не дуже дорогий, правильно? Значить, так, і він... Да. Значить, що я вам скажу? Да, зрозумів, питання, не мучитись. Значить, це... Да, я навіть не чув, про що про це говорять, а жаль. Це, так би мовити, ну, скажімо так, це дуже важливо. Уявляєте собі... Так, це геніальна ідея, тому що да. Його не буде видно на радарах. Так, да, так. Да. Уявляєте собі такий дрон, який, значить, він йде не по GPS-у, який можна там, ну, дати велику заваду, там радіозавода, і GPS вимкнути, розумієте? Він же там теж на якоїсь частоті він працює, мабуть, там 10 ГГц, я не пам'ятаю. Коротше, цей GPS можна виробити спеціальними, значить, средствами там, боротьби з цим ділом. Раз. Потім, із-за того, що, ну, я навіть не бачив, що хтось говорить на цю тему, щоб її зробити, давайте так, щоб дрон сам летів, щоб він сам розумів, що він бачить під собою, і не треба йому ніякий оператор, який ризикує своїм життям, там десь поблизу лінії фронту він сидить і керує цим дроном, розумієте? Є ще радіоканал зв'язку між дроном і ним. Цей канал зв'язку можна теж, скажімо так, вбити якоюсь завадою, ну, помехою, і все. І цей дрон буде нікому не потрібний. А ось ми ж можемо бачити, от є така мікрокомп'ютерна, значить, система, яка зветься Android. От. Це у нас, значить, скажімо так, старший брат Raspberry Pi. От. Raspberry Pi коштує там $30-40, ця штука стоїть $100, може більше. От вона може мати там дві камери, може підняти. Що саме важливо, тут нейромережі в неї зроблені в апаратному вигляді. Тобто 128 CUDA ядер прямо на борту. І ця штука, вона сама краща з мікрокомп'ютерних систем, ну, таких стандартних, я не говорю там спеціально військових. Вона поширена по всьому світу. Це, значить, Jetson Nano можна купити за 130, за 140 доларів. У мене така є, навіть з двома камерами, розумієте? От. Ну, ніяк руки до неї не доходять. Але от на неї може зробити те, о чому ви говорите. Значить, я не вимірював ток
значить, споживання 5 вольт вона потребує, ну і ток може там 1-2 ампері, тобто 1-2 ампери, тобто це майже 10 ватт. Ну, для дрона, який зовсім маленький, це багато, розумієте? От. Але дрон якийсь там, ну, не знаю, типу, от, якось, оці, от, як котрі літають, там, ну, розмах крил, там, наприклад, метр, розумієте? Там, якийсь акумулятор там. От. От для цього акумулятора, якщо він там 12 вольт, тоді він буде давати пол ампера, там 500 міліампер, це можливо. Це вже на рівні, ну, так би мовити, ну, порівняно, ну, скажімо так, це може працювати. Нехай на не дуже велику відстань, наприклад, без цієї штуки він там буде летіти там 10 кілометрів, з цієї штуки він буде летіти 3 кілометри. Але він летить сам, його не зіб'єш. Чому? Він мовчить. Він нічого не випромінює, ніякого радіосигналу. От він бачив, що під ним там, наприклад. От, і в нього є ще карта цієї місцевості, яка просто в вигляді фотографії. Він що він бачить, він порівнює з цією фотографією. Ага, співпадає, він летить далі, розумієте? Він може заглянути на горизонт і побачити, куди треба летіти, в яку сторону, там, ось там якась гора справа, якась гора зліва, там повернути після цієї гри, розумієте? Тобто він йде не по GPS, він йде по місцевості, розуміє, що під ним є і як літити. Більш того, коли він попадає ось у ту місцевість, де йде у нас там бой, наприклад, да, там, то тоді він може навіть зрозуміти, оце танк, оце людина, оце те. І виконати своє завдання абсолютно автономне. Тобто, скажімо так, ваше завдання, може сказати, зроблення автономного дрону. Все. От те, що ви бажаєте. Да, це вже можливо. От. Таку штуку вона продається, ви можете її купити. І сам по собі робити такий проєкт. До нього під'єднується відеокамера, і, будь ласка, там експериментуйте з цими нейромережами. Там є SDK, ну, то є програмна підтримка цих нейромереж. От, це все може налаштувати. Це, ну, скажімо так, це наукова робота на, ну, скажімо так, на самому передньому краї науки. От, і ви можете зразу, там, ви студент, да, можете зразу цим займатися. Ніхто цим не займається, гроблять там, ні, ну, десь займаються, я розумію. От. Но я навіть не бачив, от я там слухав спеціалістів, які займаються дронів, про це навіть ніхто не говорить, розумієте? Ви можете стати одним із тих, хто сказав, да йолки-палки, нам все розповіли, я знаю, як це робити, я знаю, на чому це робити, все. Така штука стоїть 100 доларів, ну, може трохи більше, камера до нього стоїть там 1000 гривень. І все, це вам достатньо для того, щоб на ньому експериментувати. Якщо у вас є Raspberry Pi, можете починати з Raspberry Pi, як це працює. Ну, я вам скажу, коли у нас буде очне заняття, то наші студенти ще 5 років тому назад за допомогою Raspberry Pi легко розпізнавали обличчя, об'єкти. Один студент знайшов таку бібліотеку гарну, YOLO 3. От, Єло 3, ну, якось так. І вона розпознавала усі речі у кімнаті. Просто камеру поворачували, вона показувала квадратиками. Оце стул, це студент, оце дошка, оце там потолок, оце ноутбук, це там, не знаю, там, ну, в общем, все він розумів. Більш того, він навіть голосом це розповідав, те, що нам і не було потрібно. От, але він на англійській мові там тикаєш мишка, він говорить, що це таке. Тобто, для, наприклад, для сліпої людини, от, щоб розповідати їй, що перед нею, і навіть відстань він мог. От. Якщо взяти цю бібліотеку, то якось там, може, можна знайти бібліотеку, яка поєднана якось з аерофотосйомкою. Може таке існує, розумієте? То, будь ласка, перед вами праці можете це робити. От. Коротше, от така от. Да. Він важкість дуже маленька, ну, може там 50 грам він може менше, ну, дуже легкий. Це радіатор алюмінієвий, він там нічого не. Вага у нього дуже маленька. От по енергоспоживання, да. Да, 5 вольт до 3 ампер, ну це там при найважчому навантаженні. А так, може, там і пол ампера він потребує, розумієте? В залежності від того, як ви налагодите всі бібліотеки та ваш код. На чому ви будете писати? Якщо на Питоні, то він потребує більше. Якщо на Сі, то менше. А що там взагалі там, на якомусь типу асемблері, то там це буде миттєво працювати і майже нічого не потребувати, розумієте? А може бути, ви знайдете ще якесь рішення. А, ще краще рішення. Давайте. Я вам покажу, я не знаю, розповідав я або ні. Так, раз така от цікава автономний дрон, є така фірма. А, я розповідав на прошлому занятті, що відкривається новий ринок, новий сектор мікроконтролерів, який працює з нейромережами напряму. І є така фірма, яка називається MyXBit. MyXBit. А, от вона є.
Значить, там він взагалі там нічого майже не потребує енергії, там якісь 100 мА, а може і менше. Speed ma O. Ага, O ампер кома. Ну давайте побачимо, що там є. О, а, вже не. Ось такий от маленький контролер, нещасний. Малесенький, розмір з Ардуїна. Бачите, коштує вообще взагалі нічого. 700 гривень там. Він в мене є, до речі. Отакий от. Більш того, я до нього купив стереокамеру. Значить, ну це може, це що у нас? 64-бітний, 400 МГц з цим з математичним сопроцесором. Значить, знизу мікроSD-карт, тут 128 Мбіт флеш, це багато. Вот. Крім того, може підняти камеру, може підняти до нього дисплей. Ну і завдяки USB Type-C. Дуже маленьке енергоспоживання. Він позиціонується як контролер, який впроваджує нейромережі та комп'ютерний зір у інтернет-речі. Уявляєте собі? Тобто він може працювати від маленької батареї і розпізнавати обличчя. Ось на такій штуці, маленький, дешевіший, там, я не знаю, нічого не важить, можна робити, спробувати робити отакий от дрон. Давайте тут є ще YouTube, я вам покажу, як він, значить, так, зараз, секундочку, MicroBit, MicsBit. А можете потім скинути ссылку на це? Да, MicsBit K210. От давайте, тут є хтось, хто вже це робив, MicsBit Development Bot. О, от тут, по-моєму, є розпізнавач. Gourmet Gold – соковита насолода. Вишукана текстура для найвибагливіших гурманів. Gourmet. Секундочку. Тут же цікаво побачити. Так, ось бачите, так, о! Так, вам видно? Скажіть мені, будь ласка. Так. Ось така маленька фігня, грубо кажучи. До нього під'їдеться дисплей. І його потужність, і камера, до його потужності хватає для того, щоб розпізнавати обличчя. Я не знаю, наскільки воно розпізнає, ну це Вася, це Петя, я не спробував. От. Але от, давайте побачимо, що. Причому, зверніть увагу, швидко воно розпізнає. Даже там, бачите, він тільки входив у камеру. Вон, даже точці на зображенні він може побачити. Якісь там характерні. Так, що це таке в мене? Що він так погано працює? Давайте я зменшу кількість. Ну, зрозуміло, да? Давайте побачимо, може щось він тут розпізнає. А, може, странно, якесь перевантаження мережі. Швидкість дуже падає. Так, о, даже якісь точці. Да, він може розпізнавати і ще щось. Я думаю, що ім'я і да. Зрозуміло, да? Так. Значить, MicsBit я тоді вам скину оце все діло. Тобто, от вам, будь ласка, наукова робота, яка ще круче, ніж це Android, і для початку експериментів. Якщо ви щось таке, там, ну, 700 гривень, його можна купити. Я його купив, тоді він стоїв, там, якась більш продвинута версія, ніж ця, там, 1100 гривень. Ну, що це нічого. Для дронів це, ну, копійки. От. Може ще якісь запитання цікаві? Дуже дякую за глибоке запитання. Так. Да, слухаю вас. У мене ще одна була ідея. Ну, так як на радарі видно, що випромінює ці радіоволни, да, радіохвилі. Угу. То чому б не засунути радар на дрон, щоб він летів туди, ну, де ісходить сигнал? А, ну, розумієте, він тоді буде пов'язаним з джерелом цього випромінювання у вигляді радара. Радар можуть переміститися, радар часто буває на машині, вона їздить на колесах, розумієте. Тут зараз радар тут, потім він там. От, і тому, якщо радар, він, ну, скажімо, стаціонарний, прив'язаний до місцевості, да, тоді дрон може летіти, нічого не випромінювати, а тільки слухати. Ага, там радар отакий, а там радар отакий. Знати напрямок, вугол, кутку до цього радару. І він може по цим радарам просто орієнтуватися, да, не тільки... А чому проблема, якщо радар переміщується? Ну, тому що, ну, розумієте, якщо радар змістився, а він не зрозумів, що він змістився, йому буде казатися, що це я неправильно повернувся. Ну, якщо... Ні, ну це теж... Якщо у вас до GPS прив'язка, то...
ви побачите, що він змістився. От. Ну, GPS можуть заглушити. А якщо у вас гіроскоп, ну, а гіроскоп обов'язково є на дроні, то ну, він зрозуміє, що, значить, скажімо, випромінювання до радара там було від 30 градусів направо, а стало на 60. Да, і він змістився. Ну, ну, так можна зробити таку, ну, прив'язку, щоб дрон завжди дивився на радар. А, якщо вам треба, буде слухати і буде направляти себе на радар. Да, да, ні, тут це все правильно говорить. Якщо треба знищити іменно радар, це все буде працювати запросто. Причому, от він просто, у нього повинна бути, ну, така направлення антенна, яка розуміє, там, з якого куту, ну, є не направлена, просто штирьок, розумієте? І вона не розуміє, звідкіля приходить сигнал. А це треба зробити там, ну, скажімо так, такі робиться маленькі такі антени, ну, дві штуки, наприклад. І вони розташовані під кутом 90 градусів. От. І тоді по амплітуді, скільки у нас прийшло на праву антенну, скільки на ліву, і по, співвідношенням амплітуди можна пізнати, ага, от коли однакове направо і наліво, значить воно точно посередині, ми правильно летимо, розумієте? Якщо більше у нас сигнал іде справа, значить ми повернулися наліво, значить треба розвернутися направо, щоб, коротше, смисл у тому, щоб рівень приймання на двох антенах був однаковий. Тоді ми летимо точно на радар. Так, а вже ж це буде працювати, а вже ж, да. Ну, а якщо радар розташували десь на багато поверхівці, то тоді, Треба, да, 3D-антена потрібна, розумієте? Не 2D, а 3D. Яка і по висоті ще. Ну, це 4 антени. Одна справа зліва, друга зверху знизу. І тоді він це зрозуміє. Ні, А як він буде розрізняти свій радар чи ні? Треба поставити програмку всередині, яка буде розшифрувати. Ну, треба мати знання. Він сам нічого не буде випромінювати. Нічого він не буде випромінювати. Він буде просто приймати зовнішні сигнали. Да. Це самий страшний дрон, який можна взагалі придумати, розумієте? Він летить маленький там, нічого не видно, все, і він летить прямо на вас. І єдина варіант, врятуватися, це вимкнути свій радар. От ваш радар ви вимикаєте, тоді так. Да. А так треба ще знати, це наука, розумієте? А так є протирадарні ракети, які так... Ну так, да, вони також летять на них, да, ну це стара тема. Так, але вони коштують багато грошей. Ну-ка, да, вже ж. Я думаю, дрон буде дешевше набагато. Да, да, вже ж. Ні, хлопці, тут, ну, я не знаю, я просто дивуюся, чому, как би, цим ніхто толково не займається. Всі там роблять просто дроні, якісь там копії, а так, щоб науково, серйозно підходити, тут же нічого такого немає. Це ж, ну, от, всі розумні, все ще в університеті вчаться. Так, да, все на поверхні лежить. Крім того, це вже давно, це ніякі не військові розробки цих контролерів. Це продається на Alibaba, на Аліекспресі, воно коштує копійки, я сам дивуюсь, ну, от бачите. Чому це на, значить, не, як це, на государственному рівні? Чого це не піднімаються такі запитання? Ну, коротше, вопроси, ну, політика, я не маю права в це встрягати ні в якому разі, но з технічного боку, якщо у вас запитання, то вже ж, от, все є. Для чого, щоб, ну, от, щось таке робити? Може, ще є якісь запитання? Ну, гаразд. Якщо запитань немає, от, то есть, бачите, да, цілково цікавих тем багато. Це з цим можна працювати. Так що, якщо хтось бажає, можете це зробити, там, не знаю, там і РГР, і там є 100 балів, і все, ви вільні, розумієте? От, або там курсовий, або диплом можна робити на цю тему. От, ну, диплом там, розумієте, навіть наші от, викладачі, там у нас все заточено під веб-програмування. Тому, якщо ви щось берете по цьому предмету, ну, то тут у нас залізо і все таке, от, то їм дуже не подобається приймальна комісія, от такі от теми, розумієте? От, хоча вона може бути дуже важлива, та плівати на це, от, тому що наші студенти, вони заточені під працю з веб-програмуванням, та, ось, ну, зрозуміло, там, фронт-енд, бек-енд і так далі. От. Тому, навіть якщо ви берете диплом з цим залізом, то обов'язково треба його зв'язати якось з веб-програмуванням. Ну, і як можна зв'язати автономний дрон з веб-програмуванням? Да ніяк. От. Ну, і тому диплом, ну, вам просто занизить оцінку просто так, за те, що у вас тема не пов'язана. На жаль. Сайт по продажі цих дронів. Да, сайт по продажі цих дронів.
Точно, так, да, підійде. А і так десь там трохи-трохи, як цей дрон там, ну, значить, працює, розумієте, от, і сказати, що таких дронів взагалі немає, і він вирішить там військову проблему і так далі, ну, вони на це не звернуть увагу. Головне, сайт по продажі, розумієте, якась там, як це зветься, господі, склад з якимись там речами. От. Ну, в общем, це таке, це стара історія, значить, у нашому університеті, ну, що зробити? Це теж не просто так. Справа у тому, що робочі міста у 90% це вже ж от веб-програмування. Тому це абсолютно, ну, скажімо так, логічно і абсолютно, ну, правильно, щоб теми дипломів були найбільш близькі до цих таких тем, де ми могли б знайти роботу. Тому от така от система. Но кому цікаво, будь ласка, я не знаю, кожен раз змінюється програма. Якщо у нас буде там друга, ще один семестр, то ви можете прямо спочатку брати якусь таку ось тему полувійськову і її там вести, і 100 балів ви получите, і все. Я вас там не буду мучити цими STM32 та другими контролерами. Зато ви будете це з великою цікавістю робити. Зрозуміло? От. І це буде дійсно, це буде полезно, ну, корисно. Вот. Так що отакі от діла. Значить, що у нас там, да, і робототехніка, да, і ми з вами на чому остановилися? Ми остановилися, що для специфічної категорії користувачів, які звуться інженери 60-х років прошлого століття та тисячоліття, які знають, що таке реле, от, зроблені такі ПЛК або ПЛСІ, це Arduino для інженерів. От ми з вами на прошлій лекції все проходили, да, ми з вами даже працювали, ми з вами писали, типу, щось, от такі от реле, бачите, такі релені шафи, от. І ці реле, вони всі виглядають отаким от чином. Значить, вхідні там дані, вихідні, це у нас даже не асемблер, це у нас така алгебрабуля, ми прямо на цій алгебрабулі програмували нашу кнопку старт, стоп, там кількість масла і так далі, от воно отак от працює. Це у нас було, ви побачили, як це робиться. Но у нас є категорія, значить, скажімо так, навіть два варіанти. По-перше, у нас є категорія таких користувачів, які звуться науковці. От, я вам трохи розповідав, але зараз це буде розкрито більш повно. Це що такі? Фізики усілякі, ботаніки, там, медики, що там ще там може бути, ну да, генетики. От. Що це такі за люди? Ну, це такі люди, яким треба робити якісь лабораторні як це, обслідування, не знаю, як обслідування на українській мові. От. І що вони? У нас на столі, наприклад, у них, допустимо, це наші мікробіологи, да, у них там стоїть якась там шафа, вона там тримає температуру, її треба витримати дуже стабільно. Ось треба зробити автомат, котрий там, наприклад, кожні 2 години щось там автоматично відкриває цю шафу, виймає якісь там пробірки, розумієте, кладе там кудись там, потім там вмикається лазер, цей лазер б'є по цим, значить, пробіркам, щось таке коїться, потім ці пробірки після лазера переходять ще кудись там, їх там якось просвічують, або щось туди додають, якісь там краником капають туди, потім після цього вже перевіряють там хімічний состав. І ось це все, пошук треба вести, якщо додати те, буде то, а якщо трошки змінити те, буде то. І ніхто не буде сутками сидіти і це оце змінювати. А там таких от експериментів може бути тисячі, розумієте? Тому усякому мікробіологу треба що? Зробити такий от прямо, от, скажімо, ну, на пальцях, от такий от, значить, як би мовити, систему, да, от таку, яка буде це робити автоматично і вдень, і вночі, то тобто сила добова. От. Він не вміє взагалі програмувати. А тут же, ви знаєте, тут є алгоритм, то є що, послідовність дій, якась, причому вона, ну, так, ну, досить проста, я вам скажу. От. І що йому робити? З Arduino йому треба вивчати мову C. Що таке GPIO, і там як з'єднувати ці RLS, де це застрелиться, він ніколи це не зробить, розумієте? От. Або у нас там якісь фізики, Андронний колайдер, вони там щось роблять, керують цим. Якась там потрібно бути великий математик. Або у нас робототехніки, які не можуть програмувати, але вони гарні механіки. Вони можуть тут цю руку механічно зробити класно, вони можуть під'єднати камеру, там, що, і знають, так, непогану електроніку, от, розумієте, можуть зібрати ці плати. Ну, програмування нуль. Ви думаєте, що так легко взяти спеціаліста, який міг програмувати? Ні.
Можна знайти спеціаліста механіка, можна знайти спеціаліста електроніка, можна знайти спеціаліста програмувальника. Але зробити так, щоб все було одному або хоча б дві одному, це непросто. Таких людей дуже мало, розумієте? От. І до чого це проводить? Це проводить до того, що от треба зробити таку систему програмування, яка б для тупого, як дерево, знаєте, із ніякої строчки коду теж працювала, а не на алгебрі Буля. Алгебра Буля – це така ж складна річ, як і програмування, може, навіть ще складніше, розумієте? Це повинно зроблено якось інакше. Скажіть мені, будь ласка, а з програмуванням для школярів, яка зветься Scratch, там такий рижий код, от, ви, у вас це було в житті або не було? Пам'ятаєте таке? Не було. Не було. Угу. Так, гаразд, давайте я тоді вам покажу. Тобто, що це означає? Що для розробників програмного забезпечення, для таких категорій людей, а їх, я вам скажу, ну, багато, і вони там це саме, ну, як би це потрібно, там великі гроші крутяться, розумієте? Давайте я тут наберу Google. От, і значить, що там напишемо? Scratch, да, щоб ви побачили, от подібна програма була, значить, для, от, Scratch тут, ну-ка, давайте побачимо, що, ага. Так. Як виглядає програмування Scratch? Ось вона виглядає от таким от чином. Така ось, значить, штука. Значить, відкрию нові вкладці. Значить, була там похожа така задача. Теж навчити програмувати щось, значить, для людей, які, ну, досі дуже далекі від програмування. Значить, як виглядає така, значить, середовище розробки? Значить, зліва що розташовані? Про наші функції. Ну, ви ж знаєте, що таке функція. Ці функції мають аргументи, бачите? От, 2188 – це те, що можна змінювати, подавати на цю функцію. А ця функція, вона потім щось робить. Ну, в даному випадку вона що робить? Вона отут, бачите, екран. Це у нас так званий фронтенд, а це бекенд. А тут у нас бібліотека з функціями. Ну, все, ну, майже як Arduino. Ну, а хто мені скаже, а Arduino, на чому ми програмували? Де там у нас була сторінка, яка виконувала функції фронтенда? Де у нас був у фронтенд у нашому Arduino? Ну, так би мовити, фронтенд, так би такий схожий на нього. Хто мені скаже, обличчя нашої програми Arduino, що у нас було? Дисплей якийсь? Дисплей, так. Да. А наша консолька була, це віртуальний це, термінал. Теж. Це у нас був фронтенд. А бекенд, що це у нас було? Це у нас була, собственно, наш скетч. От є скретч, це оте, оце оце. А є скетч. Скетч – це наш код, правильно? От. А ось такий от скретч. Бачите, як тут зроблено? Та от немає ніякого коду, але замість коду тут такі от прямо функції у вигляді таких кирпичиків зроблені, розумієте? Ось, наприклад, forever, тобто це завжди. Це у нас функція while, тобто вона отак от по кругу виконує. От. Кожна функція, наприклад, move, тобто переміститися на 4 шаги. І цей котик, він, значить, на екрану там переміститься вправо, наприклад. Потім його можна там повернути якось. От бачите, direction, поворот, тобто. От і так далі. Можна цей котик, він буде тут літати у цьому, на цьому фронтенді. А на бекенді у нас тут програма, а зліва у нас бібліотека. Точніше, от наша бібліотека, це функція для кожної бібліотеки. Якщо взяти бібліотеку control, всередині неї отакий от набор функцій. Розумієте, кожна функція має вхідні дані, аргументи і вихідні дані вже керування цим зображенням. От. І тут що? От для школярів, ну, вже проще неможливо. От зроблено таке, але воно ж теж, так би мовити, схоже на програмування. Як же зробити ще простіше? Так от, для таких от, ботаніків була зроблена ще дуже цікава система. От, ця система виглядає таким чином. Як вона виглядає, яким чином? Значить, по-перше, там теж є фронтенд і бекенд. От, зараз я вам може покажу. Значить, от ця система, вона називається LabVIEW. Це теж мировий лідер. Значить, ми з вами як? Ми з вами вивчаємо наші системи яким чином. От взяли мікроконтролер і пройшлися по світовим лідерам, да, які там є. Ну, найбільш популярніші. І трохи по ним там повчилося, що вони роблять. Там Arduino, потім у нас був огляд, цей мікробіт саме, та інші там менш популярні мікроконтролери. Потім ми взяли що? Мікрокомп'ютер, взяли лідер, там Raspberry, потім ми пройшлися по іншим, розумієте? От. Зараз потім я вам показав PLC, я вам сказав, що PLC саме такий лідер, це Siemens, розумієте? От. І там потім всі останні, Müller та інші PLC там є. Що таке PLC? Це Arduino для кого? Для інженерів, розумієте? От. Що таке у нас Raspberry Pi. Це теж Arduino для кого? Для системних там програмистів. Для Java, там, C, Pascal, саме, господі, що у нас там є? Python, для того, щоб програмувати під операційні системи на мовах високого рівня,
для наших там мікроконтролерних систем, тобто GPIO, там чимось керувати. Ну, Arduino, зрозуміло, це мікроконтролер для школярів. Так от, а PLC – це Arduino для інженерів. Так от, LabVIEW – це Arduino для кого? Для наукових робітників. Зрозуміло, да? Ну, а не тільки для них. З'ясовується, що у цього LabVIEW є дуже крута функція, яка полягає у тому, що вона здатна намалювати на звичайному комп'ютері обалденний, самий кращий інтерфейс, який показує все, що робиться на нашому підприємстві. Можна ли малювати баки, клапани, там, не знаю, там, любий малюнок, любу анімацію на звичайному комп'ютері, який використовує усі агромадні можливості для цього, значить, дизайну. Зрозуміло, да? Тобто це дуже гарна система. І тому вона використовується не тільки для ботаніків та усіляких фізиків і так далі. Вона гарна тим, що вона може намалювати суперінтерфейс, самий кращий з усіх інтерфейсів. От. Тут нема, якщо у нас наше PLC, це якесь там нещастя, знаєте, смішне і страшне, яке можна намалювати ось таку фігню, бачите, або ось таку от єрунду, от. Ну це зрозуміло, да? То LabVIEW нам може намалювати, ну тут у мене поганий малюнок, ну там легко знайти, от. То ось таким чином. Більш того, це LabVIEW, це не просто Arduino там для початківців, це теж всесвітньо розпоширений, для нього дуже багато інформації, значить, він розвивається, він підтримується, він може виконувати саме різні варіанти. Це не просто Arduino, якийсь там може GPIO працювати, ні. Математична обробка ще навіть більш, аніж у MATLAB. Розпізнавання значить, зображень, не, ну, скажімо так, не хуже, аніж усі ці бібліотеки, YOLO і так далі, може, їх теж можна підключити до LabVIEW. Тобто, якщо вам треба запустити щось навіть у космос, і там щось з ним, LabVIEW теж для астрономів підходить. Усі наші зірки можете йому давати, скормлювати на його там мета. Тобто, математична підтримка, ну, найпоширеніша, найглибока. Тобто, він дуже потужний в плані от, обробки різноманітних даних і саме потужні у значить, демонстрації, скажімо так, по фронтенду. Да, по бекенду, там програмування зараз ви побачите, воно таке смішне, но, незважаючи на те, що воно смішне і саме просте з тих, що досі придумано, от, тим паче на цій мові програмування можна робити навіть дуже складні речі. От. Тому це така система дуже, казалось би, тут вони взяли там, зробили таку гарну річ, що взагалі можна про все забути і так далі. Уви, ця LabVIEW, вона, значить, не безкоштовна. Ну, там для, значить, можна цей LabVIEW там заказати для студентів, там для навчальних тих самих, для там якусь версію, то трохи там не саму класну, але вона буде працювати безкоштовно, це да, правильно. От. Но тобто з цим щось можна зробити. Но оця система LabVIEW, вона що робить? Вона встановлюється на звичайному комп'ютері, і нам треба якось усі ці клапана у нашому підприємстві, усі ці, значить, термометри і усі ці наші, якщо ми пам'ятаємо з Arduino, зовнішня периферія, як усі під'єднати до комп'ютера. А як ми під'єднаємо датчик DHT11 до нашого комп'ютера? Да ніяк. Ми можемо навіть кнопку під'єднати до комп'ютера, це неможливо, правильно? Ми можемо до клавіатури можемо під'єднати, а якусь кнопочку, наприклад, закрита двері або не закрита двері нашому переміщенні. Хрен ви під'єднати до комп'ютера, правильно? Неможливо. От. Потім що? Дисплей, там маленький дисплей такий, щоб там щось вводили, теж неможливо. От. Тому для того, щоб комп'ютер перетворити у якусь ардуїнку, це можливо. Треба встановити в комп'ютер спеціальну плату. От вона встановлюється там у PCI, або там що там, PCI-Express, які там зараз є, значить, сучасні. От. І позаду комп'ютера, на його по задній стінці, там з'являється такий, так би, роз'єм спеціальний, специфічний. У нього дуже багато контактів, там 20 контактів, 40, такий великий, здоровий. І ці піни мають майже таке ж значення, як у Arduino. Зрозуміло, да? І тоді із комп'ютера може зробити Arduino. Все. Но оця от плата, вона коштує не 150 гривень, а 200 доларів, як не і більше, зрозуміло? Дуже-дуже багато. Тобто LabVIEW можна використовувати, але завдяки тому, що вона поширена, так би мовити, у вузьких кругах, тобто підприємства, заводи і так далі, їх вже теж небагато.
Тому вона і коштує сама по собі дорого, і саме страшне обладнання для неї дорого. Але це ще не всі недоліки, розумієте? Ця система, вона де встановлюється? На звичайний комп'ютер, це дуже гарно. Тобто, якщо у вас є ботаніки, біологи і так далі, не треба покупати значить, якісь там, що у нас там, PLC, наприклад. Ну, вони взагалі з ним не зможуть працювати, тому що вони алгебру, логіку, булі вони не знають. Все, це відлітає. Наші мікрокомп'ютери Raspberry Pi, які там бібліотеки, вони там пристрелять собі і всіх останніх, розумієте, вони це не... І Arduino тим паче, це взагалі дуже складно. От. Тому остається така от штука. Значить, вона, для неї треба купити тільки оцю програму. Значить, а комп'ютер вже є. Значить, економимо, розумієте, купили програму, гаразд. Потім треба їх усе обладнання, там усі їх там лазери і прочі там нагрівачі і так далі, треба до цього комп'ютера якось під'єднати. Ну, вони купили цю плату за $200. Ну, ця програма, не знаю, скільки вона коштує, може під $1000. Ну, в общем, купували там, я працював на заводі у 90-х роках, ні, у 2000-х роках, і тоді вони купили цю LabVIEW, 7-ма версія. Ну, заводу вже давно немає, але ця версія в мене стала старенька така, ну, вона все робить нормально, от, там все ключі для неї є, вона працює, от. Значить, зараз вже там не 7-ма версія, а 15-та, там ще якась там 19-та, ну, парака там, 22-й рік, там, я навіть вже це не смотрю. Я вам скажу, для усіх цих робіт, навіть самої старої версії достатньо, от. Ну, розвивається дуже гарно. Чому? Тому що, так би мовити, ну, клієнтів ну, дуже багато, але вони всі з грошами, розумієте? Усі ці науковці, антронні колайдери, усі всі, значить, там астрономи, значить, далі що там, підприємства, вони з грошами. Вони можуть купити цю SCADA, вони можуть купити ці дорогі плати. От. Тобто це, так би мовити, специфічна така штука. От. Но я до чого все говорю, що є недоліки. Недоліки в чому полягають? Що ця система, де вона працює? Під системою Windows, на звичайних комп'ютерах. А звичайний комп'ютер Windows, ви все знаєте, що це по надійності. Це що? Блакитні екрани, зависання, наші всі віруси і так далі. Ну, ось я вам скажу такий приклад. Я, наприклад, приїжджав до якогось города, там встановлювали наше обладнання. І там от таку от, вони давали там спеціальний, значить, промисловий комп'ютер, який там не боїться там вібрацій і так далі, такий дуже надійний. От. Ну, гаразд. От. І тоді йому вставляли в нього ці плати. За цей комп'ютер, я вам скажу, він так коштував $5000. Дуже-дуже дорогий. Хоча там був звичайний та самий комп'ютер, ну, просто там такі плати були міцні, потужні, там все було вібра в таких резинових прокладках і так далі, але дуже дорого. Екран там, що спеціальний такий плоский, коротше, ну, щоб на підприємстві, ви ж знаєте, да? Багато грошей. І цю систему треба було купувати. В общем, вот. І що? Ну і людина працює за цим обладнанням. Значить, перед ним оце Windows. Windows автозагрузки, автозавантаження, оця значить, програма, яку ви написали, наприклад. Ну, а там же ж вони ж теж не дурні. Вони, о, там є вхід до флешки. От. Ну, вони під'єднують свою флешку. І потім всі флешки, вони на цьому, значить, обладнанні, якийсь станок, вони на екрані там якийсь фільм можуть побачити. Потім там же є принтер, тобто друкувач. От. Ну, а чому б нам для бухгалтерії не роздрукувати якийсь там, ну, цей друкувач він для чого? Він друкує там якісь технологічні процеси, або там якісь там, ну, не знаю, там результати праці цього станка, цього обладнання. Ну, давайте ми роздрукуємо не тільки це, а роздрукуємо щось там те, що нам потрібно бухгалтерії. У них там закінчилася бумага, повісився комп'ютер, у нас комп'ютер є. Ну, і ми роздрукуємо у нас. Ну, взяли у бухгалтерії флешку, всунули і пішло-поїхало, розумієте? Усілякі файли потім перенесли, потім віруси занесли, потім я... Вони мені дзвонять там, о, у нас там не працює, там, ваш комп'ютер зламався, ну, і взагалі все, що ви зробили, не працює, і ви погані спеціалісти, і так далі. Я потім прихожу, цей Windows там встановлюю, що тут за, не поняв, тут там, під, там 100 мегабайтів якихось файлів, які ніколи тут не були. От. А з'являється, що там кусок бухгалтерії, от. Ну, і занесли вірус, і так далі. А ще є розумні хлопці, які під'єднують взагалі до інтернету, тобто під'єднують кабель Ethernet туди, от. І там, ну, ось таке. Тобто, да, вона має дуже гарні переваги, да, вона там коштує, да, вона так далі. Ну, є і недоліки, як у кожної системи. Я вам це розповідаю, щоб ви оце знали. Вот. Ну, ось, значить, тут усілякі там високопарні слова, значить, лаба, що це таке? Це SCADA. SCADA – це такий комплекс програм, які що роблять? Supervisory Control and Data Acquisition. Тобто вона позиціонується як такий, скажімо так, індикатор, великий телевізор, великий монітор, який там показує вам, що у вас коїться у вашому там хазяйстві, грубо кажучи. Ось вона
розробку роботи у реальному часі. Ну, це громко сказано у реальному часі, потім розповім, чому це не зовсім так. От вона збирає усі дані, вона може їх розробляти, що саме головне, відображувати і архівування. Коротше, збирати і зберігати десь там на якихось наших там носіях. Вот. Ну і там що є, ну це тут вже теорія, яка вже вам тільки голову за те саме. Значить, для чого вона, оце скада, скажімо так, її функція. От у вас є якась промисловість, у вас є дуже багато усіляких там керуючих, значить, якісь об'єкти, яким треба керувати. Наприклад, там якась пічка, яка треба там щось запікати, якась там термопласт-автомат якийсь робить, якісь там речі, розумієте? От. І все це треба з'єднати між собою, як от у лабораторії цих вчених. Ну тільки це не лабораторія, це звичайне там виробництво. От. І усе все треба бачити на екрані. Це все треба всю роботу всю десь архівувати, тобто десь зберігати. От ця скада, вона для цього і потрібна. От. Але вона не тільки збирає, не тільки все нюхає, запам'ятовує, вона ще й керує. Да, роблять системи, які керують. Ну, ви повинні зрозуміти, що якщо ви робите таку систему, яка ще буде і керувати, то ви повинні зрозуміти, що тут вже є небезпека з того, що ви керуєте з звичайного комп'ютера. Я вам розповідав, що це звичайно Windows, вірус і так далі. І тоді її керування може просто порушитися. Навіть були у мене і проблеми, коли, значить, зависало Windows. А до цього була подана команда на станок, на обладнання, і воно себе шло, усліпує, і просто потім, ну, розрушення було цього станка, розумієте? Чому? Тому що Windows зависла, вона не реагувала на зворотні зв'язки, і все. Отак от буває. Тому от є такі... Тобто, коли ця система просто показує, запам'ятають, да, тоді вона безпечна, тому що вона не може вплинути на об'єкт. А от коли вона чимось керує, то тоді можуть бути проблеми, ну, які я вам розповів. Ну, давайте ми побачимо, що ж це за така цікава, гарна система, яка зроблена настільки значить, середовище зробки і зроблена така мова програмування, що зовсім люди далекі від програмування, і навіть краще, ніж для школярів, усе це зроблено, ще краще, ніж у Scratch. Значить, от, наприклад, ось ця стара система, вона виглядає таким образом, LabVIEW 7.1, там її можна встановити. Ось як виглядає, наприклад, її код. Значить, мова зветься таким чином, мова G. Ну це не від того, що є мова C, а потім десь була мова D, E і так далі. От. Но я вам скажу, якщо зайти у Вікіпедію, то розробники мови C, вони спочатку зробили мову A, а потім мову B, а потім C. Отак цікаво, розумієте? Потім вони не писали, що у них там мова D та E і так далі. Вони написали мова C++, потім мова C-sharp і так далі, зрозуміло? От. Тому мова G – це не розвиток мови C, ні. Це відокремлена мова програмування, яка йде від слова графіті. Тобто, не графіті, а як це у нас? Зараз, секундочку. Забув це слово. Графічна мова G, розумієте? От. Значить, що тут ви можете побачити? Що тут немає у нас коду ніякого. От. Но тут це зображено у вигляді функції. А ви знаєте, що функція що? Вона має... так би мовити, справа, до неї підходить у нас наші аргументи, функція їх з'їдає, і це зліва, да? А справа вона видає, значить, нашу результат, тобто повертає щось, якесь значення. І ось тут кожна функція, вона зображена у вигляді різноманітних, так би мовити, кубіків лего, розумієте? Якісь функції тут є, логічні функції, у вигляді булева алгебри, ну, наприклад, от бачите, ось такі от, значить, така от, це у нас функція і, от, зліва підходять два аргументи, справа на виході вона повертає аргумент. Є яка функція у вигляді отакого от квадратика, яка під'єднана до нашого обладнання, нашої плати. Плата зветься encoder reset. От, і ми з цієї плати получаємо у цей квадратик ті дані, які приходять нам ззовні. Ну, як Arduino, розумієте? От Arduino під'єднується приблизно таким чином. Крім того, тут кожна функція з'єднана з іншою функцією за допомогою таких, от, так би мовити, дротів, таких ниточок. Тобто це така середовище програмування, де такі кубики дитячі з'єднані між собою такими ниточками, розумієте? А що таке ниточка? Ниточка – це наша функція повертає що? Якусь змінну. Тобто кожна нитка – це зміна, тобто перемінна, розумієте? А ви знаєте, що зміни, вони бувають різних типів. Так от, зелена, наприклад, тут зроблена, зелена тоненька, це що це у нас, true або false?
Як вигадають, зміна, яка може мати тільки два значення true або false. Який у неї тип? Може, ви пам'ятаєте, який тип такої? Boolean. Boolean. Значить, зелений колір ниточки – це boolean змінний. А ось тут бачите коричнева, да, коричнева, да. Це дабл, це двойна точність. Я, наскільки я пам'ятаю, усі така ж, є такий же тип. Синенька, це, значить, не дабл, а, ну, в общем, один байт. Два байта, тут один байт. Тобто функція, не функція, а змінна. Ще, ну, трохи така простіша, аніж дабл. Ну і так далі. І ось ви бачите, дуже часто все намальовано у вигляді, скажімо так, логіка у вигляді малюнків. Ось тут малюнок, от нижче, бачите, що тут, якісь тут такі кубики, от, що це? Це масиви. І він з одного масива робить інший, якось він їх обробляє. Тобто потім там це все є опис, є help, там він все показує, що, як це працює. От. І ми з вами теж зараз трохи попрацюємо з цією програмою. Дуже цікаво, я вам скажу. От. Для чого вона може вам понадобитися? Бувають такі випадки, коли от, ну, цю, а вже ж ви розумієте, що LabVIEW можна скачати там, що вона буде у вас працювати, все буде гарно. От. Вона також працює із сайтами. Настільки розвинута система, що вона може працювати з Big Data, з штучним інтелектом, з нейромережами, колосальними математичними апаратами, і навіть з сайтами, і також може з файлової системи розраховувати на принтері, працювати з Excel-таблицями, з PowerPoint, все, що завгодно, я вам кажу. Розвинуто просто обалдеть. Тобто народ, от тут така ж розвинута, ну, скажімо так, суспільство LabVIEW дуже велике. От. Да, воно специфічне, але воно досить велике. Якщо у вас є якась проблема, знайти її рішення, LabVIEW дуже легко. От. І вона стандартизована, однакова. Тому, значить, якщо ви візьмете чийсь код, хто написав на цій LabVIEW, ну, переношення з версії на версії, да, там є, ну, якщо нова версія, хтось написав на нової версії, а у вас стара стоїть, да, може не працювати, але ви у старої версії знайдете оці такі ж функції, ну, просто старих бібліотек, і вона все одно буде у вас працювати, тобто там трошки ручками там це підрихтувати, все буде, тобто тут, як у Arduino, ну, дуже гарна стандартизація, розумієте, тут не так, як у PLC, там повний бардак. Тут все от теж дуже гарно. Чому? Одна система, значить, комп'ютер Intel, от, все одно отлично. От. Тому от, вона може працювати не тільки з обладнанням, а вона може працювати і просто віртуально сама по собі. Вона може працювати з сайтами, можна на неї зробити сайт. Да? І сервер на неї може зробити. Правда, як там вона буде працювати, я не експериментував, ну, навіть це. От. І можна знайти такі приклади. От така от є система. Значить, ну давайте, щоб, спочатку для науковців та інженерів-розробників, які не знають жодної мови програмування, то, в принципі, програмування лише візуальне, як винятки, можливо, ставка мови C. Да, да, крім того, бачите, от логічні елементи, алгебра Booля є, функції, як у мові програмування є, але є також, можна ставити такі оконці і прямо в ньому писати код на C, зі всіми нашими if, else, вводом змінних і так далі, він все це підтримує. Дуже, дуже гарно. Тобто усілякі варіанти. Давайте ми з вами, значить, спробуємо попрацювати, значить, з цією, значить, LabVIEW, от вона в мене встановлена, от я зроблю новий проєкт, от, і ми зробимо на цьому LabVIEW, значить, бланк, тобто чистий VI, от, і ми зробимо з вами першу нашу лабораторну роботу, яка зветься як? Миготіння лампочки. От. Ну тут наша лампочка буде віртуальна, і кнопка наша теж буде віртуальна. Це наша третя лабораторна робота. Значить, зроблено таким чином. Window left and right, отак от. Зліва у нас, це у нас обличчя, це у нас фронтенд, так би мовити, морда нашої програми, це вам знайомо. От. А справа це ось що? Це бекенд. Тобто там, тут ми пишемо код. Ну, Arduino у нас що? Морда була, це у нас термінал був, або там дисплей. От. А бекенд це наш код був. Все одно і теж. От. І у вас так, те ж саме в програмуванні, ви знаєте, що є у вас малюнок самого сайту, фронтенд, і також є його робота, його алгоритм, це бекенд. От тут те ж саме. Значить, що ми тут? На обличчі ми повинні поставити сюди, значить, нашу якусь кнопку і поставити нашу лампочку. Все. От давайте ми зробимо. Значить, усе графічне, немає ніякої жодної строки коду. Значить, ось це на нашій морді праву кнопку натискаєте, і бачите, тут є у нас бібліотеки, які всередині собі мають отакі от функції. Ну, у вигляді графічних примітивів. От скажіть мені, будь ласка, от у нас мова сіє, да, ви її вивчали. А як зветься спеціальна така примочка, ну, або, скажімо так, середовище зробки, яке привносить у нашу мову C графічний інтерфейс, який дуже легко дозволяє вам
ну, значить, так, як це, малювати вікна, кнопки і так далі. Хтось працював з такою от системою? Як вона називається? Ні, не пам'ятаєте? QT, не слухав, не почували ніде? Ні, нічого. От, QT для C, для звичайної мови C, є така доповнення QT, яке дозволяє просто, значить, ставити окно, а потім в цьому окні там під нього писати код. Ну, звичайно, мови C. От тут теж таке ж саме. От зліво це у нас, так би мовити, графічна оболонка, справа це у нас код. Значить, ми вибираємо, наприклад, ну не кнопку, а такий, от, скажімо, ну можемо і кнопку взяти. Давайте кнопку візьмемо. От у нас кнопочка наша, да? Бачите, кнопка ставиться сюди зразу. Це у нас морда. Це у нас глибина наша, що на наш код всередині. І ми повинні що? Поставити ще лампочку. От беремо цю лампочку, ставимо рядышком. От таким чином. От і все. Більш нічого не треба робити. Нікого коду писати не треба. От. Зараз тут ще у нас є кнопки, які запускають нашу програму. Це однократний запуск. Аналогічно Arduino Setup. А є луп, бачите, от такий от Run Continuously, постійно. От я його запускаю, наша програма вже працює. От. Якщо я натискаю на кнопку, то нічого у мене не робиться чого. Тому що команда або кнопка це ж функція, розумієте? Вона тут працює як функція. Тобто ця функція повинна видавати якийсь результат, і він повинен впливати на цю нашу лампочку. А у нас цього немає. Тому ми у бекенді повинні з'єднати нашу кнопку з цією лампочкою. Значить, яке тут правило? Зліва вхід аргумента, справа вихід нашої функції. Зрозуміло, да? Тому кнопка ніяких аргументів вона не має, але вихід вона має. Причому, зверніть увагу, вона має вихід який? Зелений. Тобто вона видає boolean змінну. Вот. І лампочка зліва має вход аргументу, тобто вона світиться або не світиться, вихіду вона не має. Тому нам треба просто взяти таким чином, з'єднати, і програма написана. Запускаємо нашу програму, натискаємо. Ага, не горить. Бачите, що коїться? Не горить наша штука. TF. Ну, давайте. Тоді нам що треба? Нам треба, давайте знайдемо. Чого вона у нас не працює? Вот. Значить, фальсе. Ага. А, при натисканні, бачите? Тобто тут є розвинута система ще яка? Значить, розвинута система дебагінгу. Зразу можна все побачити. Усі зміни, бачите, я поставив їх сюди, і я побачив, що тут окей, бутон фальс, і він не змінюється взагалі. Вот. Тобто, у нашій кнопці треба зайти всередину і щось там таке зробити, щоб вона видавала true або false. Тоді наша лампочка засвітиться. Це завдяки нашому дебагінгу. Давайте ми це дебагінг ми видалимо. Зайдемо, встановимо програму, зайдемо. Я вам скажу, я ще це не пробував. Це, давайте. А, не так. Права кнопка properties. Вот. І що це у нас є? Так, так, окей, бутон операції. Так, preview, change button release. Коротше, воно видає data binding. K-Navigation, він повинен видавати true або этот самий. Значить, colors on-off, visible і все. Він не видає нічого з нашого, з цього, господи. Він не видає, значить, хоча, наш boolean сигнал. Інтересно. Так, operation, це ми бачимо. А, бачите, як воно зроблено? Ось що він не видає. Кнопка тут цікава. Кнопка, вона видає цей сигнал дуже короткочасно, тільки у момент, коли ми натискаємо. А треба нам, отак от, натиснули, бачите, о, і воно буде працювати. Або так, ага. Так, а чим же воно відрізняється? Майже нічим. А, ну так, а, це, о, от, от, угу. А, і або, отак от, поки ми тримаємо, воно світиться. От давайте таке зробимо, так. І натискаємо. І поки ми тримаємо, бачите, світиться. Відпустили, не світиться. Можна зробити з пам'яттю, да? Тобто ми у нашої, значить, змінної, от ми такі зробимо, отак от. Раз, і вона залипає. Потім вона відлипає. Ну, давайте зробимо так, таким чином. Значить, натиснули, світиться. Ще раз натиснули. Бачите, яка розвинута система тільки з кнопкою. Є скільки режимів. От і вся наша програма. Далі що робиться? Значить, ви знаєте, що це у нас щось таке у середовищі, щоб це працювало на комп'ютері, це середовище треба поставити, і кожен раз це, значить, клієнт треба натискати на цю кнопку, де він, крім того, він бачить ваш бекенд, він може тут все повідомляти, ваша програма працювати не буде. Значить, що треба зробити? Усю цю вашу програму, це що треба? Перетворити у що? У exe-файл.
і все, у цьому екзефайлі, щоб він бачив тільки цю морду і не бачив ваш бекенд, щоб він цього там не порушив, і він працював з ним. Для цього що робиться? Крім того, що ви купуєте цю, значить, програму LabVIEW, вот, яка коштує там, ну, там, не, ну, непогано, там, майже $1000, може більше, я не пам'ятаю, може 2000, так, колись купувала цю систему, вот. Ще треба купити доповнений блок, який має компілятор всередині себе, і він, цей компілятор, настільки розумний, що він розуміє, що означає всі ці малюнки, вот, і ці малюнки він перекладає у бінарний код, у екзешник, вот. І більш того, він встановлює, значить, там інсталятор, який на будь-якому комп'ютері встановлює всі необхідні бібліотеки. І даже без LabVIEW ви можете встановити свою програму, кнопка з лампочкою, на будь-який комп'ютер вона буде працювати. От. Як звичайно, значить, ну, додаток приложення, розумієте? От. Значить, тут у нас він знаходиться, ця програма знаходиться у тулсах, тут її немає, і треба встановити, значить, роздільно. Я вам можу це показати тут, як воно виглядає. Зараз, секундочку. От вона виглядає таким чином. Якщо б у нас ця програма, компілятор була встановлена, то у нас було б Build Application O Shared Library. У нас цієї програми немає, тому в тулсах її теж немає. Якщо бачите, її не. Є тільки LLB Manager і все. І ми не можемо нічого тут build, нічого ми скомпілювати, debug application, це debug, це нам не підходить, нам треба build, бачите, немає його. От. Ну, якщо купити цю програму, встановити цю систему, воно з'явиться. От. Що потім там з'являється для того, щоб зробити? Після цього ви у змозі указати файл, його ім'я, це екзешний файл, де він розташовується. Значить, бачите, ви пишете кнопка та лампочка .exe, і де він те саме, з інсталяцією. Після цього, що ви робите? Тиснемо на build, build у вас, перевод у екзешник завершається, і у вас з'являється звичайний .exe файл, який ви можете запустити на комп'ютері, і він буде працювати. Отак от просто. Зрозуміло. Давайте ми з вами, щоб ми зрозуміли, ми ще зробимо трохи складнішу лабораторну роботу. Ось у нас, значить, є РГР-ка, давайте ми зробимо РГР-ку на 10 балів, 10-рівнєвий індикатор рівня палива з дисплеєм. От давайте ми це зробимо. От, тут же просто це можна зробити, да? Нам же не треба ніякий там, значить, код писати, там, GPIO, якусь там складну програму, значить, там, Proteus, там, схему малювати, нічого. Ось тут все можна зробити віртуально, розумієте? От. І бавитися таким чином. Значить, нам треба що? Ну давайте на 10 лампочок, давайте зробимо 6 лампочок. Значить, додамо ще 5 лампочок, так, лампочка, давайте ще, отак от раз. Значить, копіювання тут не працює, наскільки я пам'ятаю. Так, ага, ну ладно, так. Угу. Так, є. Так, 4, 5, 6. Так, 6, да, ну гаразд. Значить, кнопка нам не потрібна. Значить, тоді ви мені скажіть, будь ласка, кнопку ми видаляємо. Просто виділяємо, деліти готово. Тепер бачите, що зробилось. Програма, коли ви її пишете, вона паралельна і кожну мить часу вона перевіряє. А все правильна програма, вона без помилок або без помилок. Тут коду у нас немає, але є малюнок. Якщо малюнок неправильно намальований, то це означає, що і код не буде працювати. Бачите, ми видалили цю кнопку, але зв'язок і наша змінна, вона осталася. І він бачить, що змінна береться з ніоткуди, і не зрозуміло, який там рівень до неї підходить, і що потрібно знаходити сюди. Тому вона ставить красний-червоний крестик і видаляє запис, той запис становиться неможливим. Вона показує, також видає help. І тут написано, wire must be connected to one and only one data source. Тобто, значить, цей дрот, він повинен бути підключений до одного або до якихось там джерел, значить, логічних, значить, наших змінних. Це немає. Тобто навіть можна побачити, що за помилка. Ну, якщо ми цей дрот видалимо, то програма стане на місце, вона перевіриться усе гаразд, бачите, з'явиться наша штука. Ну, і вони просто будуть так нічого не світитися, будуть просто так стояти, але програма у нас буде працювати. Давайте, значить, ми зробимо таким чином, щоб у нас у бекенді ці лампочки стояли таким же чином. Значить, це у нас що? Ага, це у нас верхня лампочка, давайте її ми ось таким чином поставимо. Це у нас яка? Це у нас друга. Так, це у нас що? Це у нас третя. Ага, воно йде по порядку. Четверта. Угу. Так, п'ята. Все правильно. І шоста.
і шосте ми їх ставимо сюди. О, вот. Так. І скажіть мені, будь ласка, я не пам'ятаю, була у нас ця РГРка іменно вам, я читала або ні, але на плейлісті є, тому, будь ласка, там, хто бажає робити цю роботу, можете це зробити. От у нас є автомобіль, да, у нас там і бак з паливом. Значить, як ви гадаєте, якому принципу система впізнає, скільки палива у цьому баку? Є ось якісь ідеї? Ну, в бакові встановлений датчик. Да, який, да, якийсь датчик, це звичайний поплавок. Вот. І цей поплавок можна, він плаває прямо у всій рідині. Так, я записую все гарно. Вот. І якщо рівень піднімається, значить цей датчик, значить, рівень звеличується. Вот. А хто пам'ятає, яка у нас була лабораторна робота, де ми плавно змінювали рівень і його оцифровували. Пам'ятаєте, яка у нас там була деталька така? Такий от потенціометр, пам'ятаєте? Ми могли піднімати стрілочку вверх та вниз. Було таке у нас? Так, і при цьому сервомотор у нас змінював своє положення. Да, да, да. От такий же датчик, ми тут, він тут теж є. Дуже просто він знаходиться. Така крутилка, розумієте? Така ось стрілочка вверх-вниз. І ми зараз її поставимо. Значить, де ці крутилки повинні бути? Значить, у нас ми повинні якийсь датчик сюди поставити. Значить, ми не можемо сюди поставити потенціометр в чистому вигляді. Ми не можемо сюди підняти ДШТ-11. Оце, ну, скажімо так, ну можна ДШТ-11 підігнати, але це треба плата спеціальна, це треба, в общем, це все, ну так, подумати. Я навіть не впевнений, можливо чи ні, у Лабюв підігнати це. Но Лабюв можна піддати до Ардуїна. Тому що можна зробити? Можна до Ардуїна піддати ДШТ-11. Ардуїна без проблем з'єднатися з комп'ютером. І на комп'ютері ви можете запустити цей Лабюв і передавати з Ардуїна сюди, і тут вже малювати що завгодно. Любу, значить, картинку, любу анімацію ви можете зробити з допомогою цього Лабюв. Тобто, навіть для вас, для ардуїнщиків, ця штука, що вам треба накоплювати, накопичити якісь дані, малювати якісь графіки цікаві з Ардуїна, клас. От я так і зробив, у мене було таке завдання, там у нас в політехі було таке завдання, треба там, у нас був такий турбіна, от із цієї турбіни ми знімали, і, значить, швидкість повітря, і кількість обертів турбіни, там ще, значить, давлення цього воздуху, от і все це треба було на графіки виводити. Крім того, ці графіки повинні бути, були накладуватися один на одного, потім це ще потрібно було зберігати у Excel. От, і ви розумієте, що так це зробити на мові C, наприклад, або на Python, це не просто, а от на Vue запросто. Все готово. Екзефайл зробити? Будь ласка, є екзефайл. В Excel перевести в Excel? Ніяких проблем. Права кнопка мишці, значить, експорту Excel. Одразу. Зрозуміло? Ось така от гарна штука. От. І так, давайте, значить, ми поставимо з вами датчик. Як він виглядає датчик? А ось таким чином він виглядає, значить, це у нас булін, він нам не підходить. А це, значить, це бібліотека з величиною буля. А є нумерик, бачите? Вот. І у нумерик у нас є що? У нас є крутилки такі, от, а є у нас індикатори. Давайте ми крутилку поставимо, це буде у нас датчик. І ми можемо її отак от крутити, туди-сюди, бачите? Він буде нам показувати, не мов би, наш рівень палива туди-сюди. От. І ми до нього під'єднуємо звичайний також стрілочний індикатор. От бачите, ось от наш мальовничний, прекрасний індикатор. Давайте ми його отак от поставимо сюди. Значить, вход зліва, вихід справа. Значить, наш це у нас крутилка, вона що? Вона керує, тобто вона має вихід. А це у нас індикатор, він тільки слухає. Він має що? Бачите, вхід, зліва вхід. Якщо ми зробимо отаке просте з'єднання, отаким чином, о, бачите, о, все, то наша програма вже буде показувати усе дуже гарно. Давайте ми зробимо таким чином, і от ми крутилку нашому крутимо. Ну, ви представляєте, як це мальовниче та красиво працює. Раз і готово. Для фізиків та для ботаніків це взагалі супер. Ну, давайте так. А у нас лампочок скільки? 6 лампочок, да? Значить, нам треба що? Змінити, щоб тут цифри були розташовані інакше. Значить, права кнопка Properties. Входимо куди? Тут дуже багато. Значить, це функція у нас, правильно? От. І налаштувань дуже багато. Тут можна тут побачити, що воно тут робить. Для нас що цікавить? Нас цікавить масштаб. Тобто від скільки до скільки? Мінімум 0, максимум ми ставимо 6, наприклад. Ось, бачите, все змінилось. Ну-ка, давайте запустимо, що у нас, як воно працює. Воно буде йти до 6. Зрозуміло, так? Да? Все гарно.
Далі, давайте ми тут зробимо те, щоб воно співпадало повністю, теж поставимо 6. Уявляєте собі, яка гарна система. Це, блін, та вообще. Так, йдемо таким раз і готово. Зрозуміло, да? Так, а тут нам треба ще зробити, щоб у нас наші лампочки, отак от знизу до верху, вони отак усі там потихеньку включалися, а потім, коли донизу, вони всі вимикалися. Ось це наша, значить, ми на Arduino що повинні на мові сі писати? Якщо рівень більше ніж то, то вмикаємо це, а Ельзи вимикаємо, пам'ятаєте, да? Значить, у нас така от повинна бути така функція якась, яка порівнює це діло з цим. Значить, ці функції, вони будуть у нас відображатися на нашій морді, на нашому обличчі, або ні? Скажіть мені, будь ласка. Або вони будуть усі сховані у нас на бекенді. Вони будуть усі сховані на бекенді. Це ж наш внутрішній алгоритм, розумієте? От. Значить, бачите, для фронтенда один набор інструментів, один набор бібліотек. Для бекенда інший набор бібліотек. Зрозуміли, да? І що у нас тут є? Всякі структури, є масиви, кластери. Значить, що Numeric — це бібліотека. Всередині кожної бібліотеки що розташовано? Функції. Функція — скласти, відняти, перемножити, поділити. Потім функція там змінити 32-бітний на 16-бітний, конверсія, розумієте? Тобто перетворити одне в інше. Потім, ну, святе для інкремент-декремент. Абсолютне значення, модуль, пам'ятаєте, на мові C? Також є рандом. Хто мені скаже, що таке рандом number? Є така функція у мові C, рандомна. Або ви вже не пам'ятаєте? Так. Є, бачите, он там кості намальовані, кубики, це рандом. Тобто можна навіть не читати, що тут написано, все графічно намальоване. Для отаких от. Стой тут, іди сюди. А що нам треба? А нам треба знайти бібліотеку, яка у нас порівняє. На англійському порівняється що? Comparison, бачите? І тут у нас є більше або менше, равно, а ні, равно еквал, не равно, більше або равно, менше або равно, равно нулю або ні, не равно нулю. Також є select, тобто це перемикаюче. Хто мені скаже, на мові C там у нас є if, є else if, і ще є, ще у нас перемикаюче. Як він зветься на мові C, хто пам'ятає? Switch. Switch, от бачите, switch теж є, ну він там select показан, от. Ну і так далі. Там дуже багато таймінгів. А що таке таймінг? Це наша затримка дилей. Пам'ятаєте Arduino? Ну, тут все, вони тут дилеї різні є. Вам треба щось зберігти на диск, пожалуйста. Зберігти, записати, зчитати, перевірити, стерти усі, значить, операції з операційної системи, з дискової системи на раз. Ми можемо таке з Arduino зробити? Ніяк. Arduino взагалі з комп'ютером не контактує. А тут все, що завгодно. В общем, клас, коротше. Генерування наших сигналів, там прямокутне, синусоїдальне, що завгодно. І це маленька система, це ще не все, можна там ще побачити, бачите? Ось тут є інструментальні усілякі, там, в общем, signal processing. Пам'ятаєте, у нас було DSP, пам'ятаєте? Digital Signal Processing. Ось тут все є, тільки на програмному рівні зроблено. Коротше, цю систему неможливо вам не показати, щоб ви її знали, обов'язково. Ну, давайте ми зробимо наш comparison. Що таке comparison? Давайте greater. От ми поставимо так от сюди. Значить, що? У нас є два аргументи. X та Y. А тут у нас вихід. Бачите? Якщо X більше, аніж Y, тоді що? Ми вмикаємо цю лампочку. Значить, який у нас колір? Зелений. А зелений ще boolean, правильно? А тут який колір? Коричневий. А коричневий — це що? Це double. Тобто подвійна, у нас подвійна точність. Значить, що у нас? Лампочка, коли б це повинна включатися? Коли у нас на цій крутильці амплітуда більш, аніж якась встановлена. Да? Значить, ми на X повинні подати що? Нашу цю крутилку, правильно? А сюди ми повинні подати що? Якийсь заданий рівень. Да? Тобто ми повинні об'явити якусь зміну і цю зміну покласти туди якесь значення. Ну, наприклад, якщо у нас ця крутилка більше, аніж 0,5, наприклад, да, то тоді у нас повинна включитися ця лампочка. Значить, якщо нам потрібна підказка, права кнопка Help, і тут усе намальоване. Скажіть, будь ласка, вам більш-менш видно, що тут намальована ця допомога? Або ні, або все розмито? Ну, погано видно, особливо, да? Текст. Давайте я вам зроблю інше розріження нашого екрану. Отак от я зроблю. Так,
1280, воно буде трохи сплюснуто, але великими такими буквами буде. Тому що тут я це саме так, окей. І що? Ага, де тут моя наша поміч? Ага, немає. Так, давайте. О, Windows, Left and Right. О. І, значить, тут права кнопка Help. О, бачите? Так вам гарно видно, да? Значить, так. Є Help по усім функціям. Класно все зроблено. Супер. Значить, ми бачимо, що значить, X більше Y – це true, false, це у нас boolean. А X або Y – це double, тобто двойна точність. Тут з'являється одиничка, якщо X більше, ніж Y. Ось у нас така, значить, є поміч. Все написано. Значить, повертає returns true, якщо if більше, якщо X більше, аніж Y. Все зрозуміло. От. Ну і так далі, зліва тут все, кожна функція, вона розписана. Все досить гарно. Значить, а як нам сюди тоді поставити, нам вже треба ввести, так би мовити, віртуальну змінну. Значить, як вона вводиться? Вона ось таким чином, значить, от numeric, і ми беремо numeric constant. Ось цю константу ми її отак от раз і під'єднали. Бачите, воно навіть розуміє, якщо ви близько піднесли, воно навіть розуміє, до чого ви їх бажаєте під'єднати. Значить, ми тут повинні поставити, давайте 0,5 поставимо, пишу, 0,5. Бачите, він навіть розуміє, що це інше число з плаваючою комою, і він змінив, значить, колір з синього на коричневий. Тобто він змінив від, значить, типаж цієї зміни. Ну, давайте запустимо, спробуємо, що у нас зробилося або ні. Бачите, якщо у нас менше 0,5, лампочка гасне. Якщо у нас більше, вона загорається. І світить увесь час. Обалдеть! Нам нічого не треба написати, if, там, else, шмельзи, все. Ота раз і готова. Булева алгебра. Отут у нашому випадку. Далі. Ми повинні для кожної лампочки поставити таку ж comparison, правильно? Значить, можна його тут якось... Давайте попробуємо. Ага, Ctrl-Z. Значить, бачите, неможливо його скопіювати. Replace і property. Да, нема копіювання. Треба кожен раз, тоді, раз така... п'янка, то тоді ми повинні поставити отаким чином, значить, comparison і поїхали далі. І тут так далі, тут теж, і тут comparison, і тут теж, так, comparison, і тут теж, і останнє наше comparison, і тут, так, є. Значить, ми вихіди з'єднуємо з нашими лампочками. Так, ну і що? У нас що у нас там? X повинен бути більше. Тоді ми всі наші X-и, куди ми під'єднаємо? До нашої крутилці. Значить, це до наш датчик нашого, значить, палива. А до Y-ка що я повинен під'єднати? Хто мені скаже? Значить, бачите, отут от X. А тут у нас Y. Що тут до Y під'єднане, хто мені скаже? Да, може вам погано видно, може знову верну... А, ні-ні, це вже крупно, це крупно, це вже гарно. Значить, якщо... нам треба що? Що у нас, якщо більше 0,5, а тут якщо більше чого? Полтора, а тут більше 2,5, або можна 1, 2, 3 і так далі, да, зробити? Ну давайте, давайте, значить, що потрібен? Права кнопка, numeric і що? Ми беремо... що зміну якусь беремо і підставляємо слідущу зміну, об'являємо її, і потім що, оцю зміну ми повинні що? Покласти число, яке буде ще число, воно буде порівнятися. От. Йдемо далі. Так. Ще. А якщо далеко поставити, бачите, воно не з'єднує. Тобто настільки воно розумне, що навіть це, бачите, все, от треба, ага, все. Тільки на початку. О, все-таки з'єднало. Ні, не з'єднало. Так, де тут у нас катушка наша? О, катушка. Катушку раз з'єднали. Ну і останнє. Так, тільки при встановленні. О! Значить, тут 0,5, тут ми що зробимо? 1. Так, дважди. 1. Тут 2. Тут 3. Тут 4. Тут 5. Ну, давайте спробуємо. Так. Так, скажіть, будь ласка, поки зрозуміло, вам видно нормально? Як у вас там? Що у вас там? Так, все видно. Зрозуміло. Так, запускаємо. І що ми бачимо? Бачите, яка у нас цікава лялька. Все у нас, наш мультик працює. І вся наша РГР-ка за 5 хвилин на цієї середовищі розробки в нас вже зроблена.
А на Ардуїно наби там, да. Ми там пробували, пам'ятаєте, да? І фельзи, ми там встановили там, блін, вхід, вихід, ми там все прописували. А тут траси, все готово. От бачите, така от є гарна система LabVIEW, яка дозволяє також з'єднувати з Ардуїно і зробити супер-пупер фронт-енд для Ардуїно. Просто клас. От. Також можна під'єднувати. Зараз я, давайте, значить, остановлюся, і ми з вами підемо далі. Зараз я, значить, Так, отака от лялька програмна зроблена для дітей, великих дітей, які чим займаються? Наукою займаються, або чим вони займаються, або вони займаються АСУ, автоматизованою системою керування. От, для чого це потрібно? Ну, не тільки для того, щоб намалювати, а все зберігати на диск. Потім там переводити це, експортувати у Excel, у там інші там, значить, види, значить, ну, отчетності, скажімо так. От. Це дуже важливо. От. Ну, давайте ми підемо далі по нашій презентації, і там є ще розповідь про можливості, значить, нашої, значить, системи. Значить, ну, то тут така ж. Тут я проводив ще якийсь приклад. Ну, давайте, що ми вам покажемо. Окрім, значить, таких систем, що у нас є? У нас є також такий от квадратик, отакий от кільце таке. От що воно означає? Воно означає закільцованість. Або луп, те, що у нас було в Ардуіно. Тобто це що у нас? Безкінечний цикл. Можна для цього циклу змінювати швидкість проходження по циклу. Ось бачите метроном. Що таке метроном? Це у нас дилей, яка у нас була в Ардуіно. Треба додати до цього delay аргумент вхідний. Якщо ми писали, як це, delay і в скобочках справа, у нас там ми писали там у мілісекундах, правильно? А тут зліва малюється, бачите, у нас це delay 10 мілісекунд. 10 мілісекунд додали, і кожні 10 мілісекунд цикл проходить, ми додали, скажімо так, паузу, і кожні 10 мілісекунд цикл це працює. Зрозуміло. Ось у нас тут що? Тут у нас ці кості, кубики. Так, потім що у нас там є? Дуже гарна система дебагінгу. На кожному дроті можна поставити, значить, щуп і побачити, що там коїться, яке там значення. Тобто, що тут? Перемножується 60 на 0,15, на виході 8,777. Тут 10 у нас, значить, плюс 10 плюс 8,777 буде 18,77. Уявляєте собі? І можна бачити, що йде на кожну там індикатор. Супер! Дебагінг. Класно. І можна і по шагам усе робити. Більш того, воно так красиво мальовниче робить цю, значить, як це, анімацію. От, прямо мультик ходить. Прямо бігають такі точечки по цим дротам. Обалдеть. Тобто зроблено супер просто. Ну, тут ще щось таким великим я зробив, бачите. Тобто можна прямо навіть вивести у такий маленький екранчик і там бачите, що там коїться. Також, крім цього, є усілякі прибори, які у нас були, пам'ятаєте, на Протеус, осцилограф. От я осцилограф їм показую. От усе це все. Більш того, цей осцилограф не просто показує, він все може запам'ятовувати і на диск може скидувати, завантажувати свої. Потім можна з цього диску считати і побачити. Ну, в общем, коротше, клас. От, була в мене ще така задача, я вам скажу, цікава. Мені треба було для контролера, мені треба було розрахувати числа, за допомогою яких я на своєму контролері мог би згенерувати такий синусоїдальний специфічний сигнал, розумієте? От, якщо це робити в рукопашну, я не знаю, я би це ніколи не зробив, розумієте? Я написав на цьому, значить, середовищі, значить, зробив просту таку систему. Вивів тут, бачите, вікна, які тут все регулюють, значить, на бекенді там є увесь математичний апарат, і я мог що зробити? Кількість точок, за допомогою яких, значить, наскільки точно, значить, робиться ця система, потім мог змінювати і частоту, і амплітуду, і зміщення, все. І на виході вона, бачите, мені давала таку стрічку. Одна в 16-річному коді. Вона мені давала цілу таблицю, яку я потім зберігав на диск, а потім з цього диска цю таблицю мог завантажити у маленьку пам'яті, значить, нашого контролера. І потім просто читати ці числа і генерувати отакі от синусоїди. Без цієї системи, я не знаю, дуже швидко я це зробив. І більш того, я просто мог би це змінювати, як бажав. Натиснув на кнопку пуск, і вона мені хлоп, і цю таблицю те саме. Якщо б я писав усе це на коді C, о, це таке діло. Так,
Ну, ось, наприклад, я вам показав оцю таку програму, це одна з програм, яку я писав для обладнання. Ну, що ви тут бачите? По-перше, от у нас є така квадратик, да, що ми тут бачимо? Наш звичайний код C. От, будь ласка, він вставлений, бачите, if, else, все тут як гаразд. Значить, це такий код, який на вході зліва у нас поступають вхідні аргументи, справа у нас вихідні сигнали. От. Потім що? Є ціла така, от цілий квадратик, який з чим працює? З файловими інструментами. Він може створити нову папку, він може завантажити з комп'ютера, тобто з оперативної пам'яті, на диск якісь дані, він може закрити цей файл. Якщо при закриванні якась помилка, він і покаже на екран. От. Крім того, бачите, йдуть дані у вигляді файла прямо на друк на принтер. Тобто просто ви поставили такий от, значить, квадратик і все. Він, воно все знає, він йде на принтер, який є у системи, розумієте? Значить, що ми бачимо? Що тут є даже у нас такий от колір, значить, такий, як він зветься, малиновий, да? Не знаю, як на українській мові. От. Теж є якийсь там, це, наскільки я пам'ятаю, це у нас відноситься до якихось масивів, які йдуть от таким чином. А якщо товстий такий от, значить, зв'язок, то це просто файл передається, розумієте? Файл на запис на диск або файл на принтер. От. Тобто, а синенький, ви вже знаєте, це 10-річна система. Зелений колір – це у нас, значить, булін. От. Коричневий – це у нас дабл. Ну і так далі. Ось це такий фрагмент програми. Ну що я вам скажу? Да, воно програмується досить просто. Але коли у вас програма велика, вона теж становиться складною. От. І що тоді? Тут навіть зроблено, що можна цю ось ту таку простінь велику, можна її розбити на шари, тобто на слої. У вас програма, яка працює з підпрограмою, а ця підпрограма може працювати ще з якоюсь підпрограмою. Як тут можна зробити? А з'ясовується, що кожен такий листик – це шар. І цей листик може завдяки ось цьому в правому верхньому углу, розумієте, там є такі точки з'єднання, бачите, ось такі ось точки з'єднання. От тут, наприклад, тут 6 контактів. Що таке 6 контактів? Кожен контакт – це якась змінна. Тобто зроблено так, що оця вся наша лист – це наша функція. Функція, ви ж знаєте, вона має вхідні аргументи та вихідні аргументи. Тобто цей лист, він щось теж до нього поступає і щось він видає. Ось поступає тут у нас 5 синеньких таких от, значить, чисел і видає він один зелений. Куди? На якийсь інший лист. А в цьому листі теж може бути. І ось така ієрархічна система шарів – вона зроблена, працює класно, дуже понятно і супер. От воно, бачите, таким чином тут показано. От, або, ну, можна тут показано, що редактор, можете написати своє, ну, це таке. От. І так, як виглядає такий, скажімо так, ну, як гіперсилка, да? Гіперпосилання. От у вас є ваша програма, і ця програма, от, вона попадає в інший лист, на інший шар. І от ви можете показати от таку от штучку, такий квадратик, але якщо ви на нього натиснете, ви попадаєте у іншу схему, яка теж велика там всередині. Вона щось обробляє, що поступає відсюди і видає сюди, розумієте? От. Ну, для того, щоб схема виглядала не такою дуже складною, як в мене тут, розумієте? Ну, наприклад, принтер можна було сховати. Оце теж можна було сховати. Просто такі квадратики зробити, написати «розпечатка тут», праця з цим, за всім, розумієте, щоб воно не перевантажувало. І тоді ми можемо малювати от такі от прості, шикарні схеми. Ага, ми побажаємо, що там всередині, натиснули всередині, провелись, бачимо, як він обробляється це. Ну, в общем, дуже гарно можна все це відобразити. Блоки, які от переход з одного блока на інший. Ну, як з'єднувати з Arduino? Для Arduino, зараз я вже закінчую, треба поставити квадратик, так званий компорт, до якого піднаймає наш Arduino, ну, це USB, звичайно, правильно? Потім, як він налагоджується, ця функція, у неї є вхідні аргументи. Бачите, ми ставимо швидкість, там, скільки біт, там, паритет та ще інше, все це налагоджуємо. Потім, ця функція, вона що має? Вона має усілякі виходи, тобто повертає багато чого. Воно під'єднується ще до однієї функції, яка зветься Visa Serial. І ось ця Visa Serial, вона вже подає, значить, наші дані. От. І тут встановлюється, наприклад, номер компорта. Пам'ятаєте, ну ви не працювали з живим Arduino, там треба було встановити номер компорта. І от я таким чином зробив такі з'єднання. Arduino під'єдналась до LabVIEW, передавала цьому LabVIEW ці числа. І ці числа на графіках LabVIEW показувала. Класно. Ну, я не можу сказати, що це просто. Но знайти приклад, який є в інтернеті, а він є, і по цьому прикладу зробити, ну, там 1-2 часа, і в мене все запрацювало. Я виводив графіки прямо у реальному часі, все класно у нас
працювала. Ну, тут от ще є такий приклад, який працює з всякими цими портами. Ну, не буду я вас перевантажувати. Так. Ну, от я спів вам сьогодні усе розповісти про останню нашу, значить, систему, теж дуже світово поширену. Це, скажімо так, Arduino для науковців, Arduino для ASU, яка дозволяє під'єднувати потужні комп'ютери, звичайні комп'ютери, до нашого обладнання, до нашого GPU. Якщо вам треба під'єднати якийсь датчик до комп'ютера, щоб все це гарно показувало, то, будь ласка, LabVIEW до вашої уваги. Значить, датчик до Arduino, Arduino до комп'ютера, комп'ютер вам буде намальовувати що завгодно. От. Значить, можна навіть ігру робити, я вам скажу, що можна під'єднати камеру до LabVIEW, LabVIEW буде гарно розпізнавати це діло, тобто може навіть робота зробити. Наскільки я пам'ятаю, LabVIEW, навіть він, по-моєму, він написаний для Linux. Тобто, можливо, його можна поставити навіть на Raspberry Pi, під'єднати усі ці бібліотеки, які працюють з розпізнаванням картинок. Таким чином можна отак от просто зробити отой дрон, да, що вам був потрібен. Чому? Тому що тут дуже легко працювати з цими бібліотеками, уявляєте собі, да? Ви вже зрозуміли, яка ця гарна система. Якщо знайти, що LabVIEW можна працювати на Raspberry, а всередині LabVIEW дуже просто все це програмувати, і ви знайдете бібліотеку, яка буде працювати з розпізнаванням образом під LabVIEW, і розберетеся, як це зробити, то ви досить швидко зробите, ну, скажімо так, такого робота, який буде розуміти, що перед ним. Не треба писати ніякої строчки коду, прямо малюєте ці квадратики і все. А якщо без LabVIEW, то це, ви знаєте, це складно. Вам повинна знайти цю бібліотеку, якось під'єднати до Python або C, і пішло-поїхало. Команди, суфікси і прочі там, як це у нас, лексика, ні, не лексика, як це у мові програмування, я забув, синтаксис, во. Точку з комою, крапку з комою забуло поставити, не працює. У Python там змістили вправо, уліво, а знову не працює. А тут кубики, ниточки і більше нічого не потрібно. От, так що от є така штука. Про неї непогано, я вам скажу, треба знати. Дуже розширює ваш те саме. Навіть я знаю, що і сайти на неї писали. Вона працює з тим. І з базами даними працює, і з сайтами працює. От, навіть сервер на ньому писали, якісь там гроші, якісь там, ну, переводить з клієнта на сервер і так далі. Теж це працює. І, ну, я не знаю, ну, до 21-го року я більш-менш не займався. І постійна була підтримка, постійно був розвиток, не кидало цю систему. Як вона зараз, я не знаю. Но, підручників навалом по цьому LabVIEW. Вот. Ну і завантажити собі, поставити, ви знаєте, що, де це знайти, і немає ніякої проблеми. Вот. Вот. Зробити, наприклад, калькулятор, ну, просто от програмувати, будь ласка. Калькулятор, скачали цю build, значить, додаток, він робить вам exe-файл, і без знання ніякого C і що завгодно, Python і так далі, ви можете зробити ігру, гру даже роблять на цій програмі, тому що тут є мультиплікація. Вот. Ну, я гадаю, що це було для вас так ось досить корисно, так я може навіть і цікаво. Слухаю тоді ваші запитання, значить, зауваження і так далі. Все зрозуміло, або дуже складно все. Так. Я все зрозуміло. Все зрозуміло. Ну, дуже дякую. Я вибачаю, що я вас так питаю, там, жду, чекаю ваші відповіді. Ну, мені хоч, ну, взагалі треба зрозуміти, наскільки це зайшло, не зайшло, хоча б трохи-трохи, зрозуміло. От. Ну, значить, що ми з вами, значить, далі? У нас будуть останні буквально кілька занять. Слідуще заняття ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему, яка касається, значить, керування. Значить, теорія керування дуже цікава. Потім у нас буде одне заняття, яке не буде в модулі, але воно цікаве по життю. Ми з вами поміркуємо і про мріємо про майбутнє штучного інтелекту, як керувати цими роботами, і як це зроблено у живих істотах, так як це зроблено у нас, у людини, які у нас є інстинкти, які у нас є програми у нашому мозку, на як наш мозок побудован. От, це дуже цікаво просто для життя знати, як все це працює. Ну, там ми ж не все знаємо, як у мозку працює, але зараз досить багато вже знань, які можуть допомогти вам у житті теж.
як програмістам, розумієте, як мозок тримати у надійному стані, щоб він гарно працював. От. Також це буде теж таке практичне, ну, така от, ну, вигляд. От. Ну і саме остання лекція, це буде про інтерфейси. І 2C, SPI та інші, тому що наші мікроконтролери, вони можуть вже ж працювати із Wi-Fi, вони працювати можуть із інтернет, із Ethernet, але вони настільки примітивні, що там є ще простіше, значить, інтерфейси. Ну, наприклад, ми з вами на нашому Arduino працювали через інтерфейс UART з чим? З нашим, господи, нашою консолькою, з нашим віртуальним терміналом. От. Чому треба такі прості примітивні інтерфейси? Тому що підтримка Wi-Fi та підтримка Ethernet та рівень TCP/IP це дуже складний програмний інтерфейс. От. І нікого кількість пам'яті настільки маленька у Arduino, що вона не може її підтримувати. Там тільки, не знаю, може Arduino Duo вона підтримує. Ну, а ESP-шка китайська, вона підтримує TCP/IP, вона там працює в Wi-Fi і так далі. Тобто треба досить потужний контроль для того, щоб підтримувати звичайні інтерфейси, з якими працює звичайний комп'ютер. Тому у мікроконтролера є свої дуже-дуже прості інтерфейси, які, про які я вам треба розповісти. Це буде така завершаюча лекція, і на цьому все. От. Ми з вами напишемо модуль 2, ви намалюєте свій РГР, і тоді у нас з вами буде кінець. От. Так що у нас отакі от цікаві плани. От. Ну, дуже дякую, що ви прийшли усі, будь ласка, от, значить, гарного вам дня. Якщо немає запитань, тоді я вас випускаю. Так, да, Владислав, слухаю вас. Є ще питання щодо РГР. Окрім відеозапису, має бути в нас також записка. Так, да, записку я вам ще не виклав, я вам виклав на днях. Будь ласка, там болванка буде, ви просто туди вставите свої дані і все, щоб я вас не грузив. Бо я розумію, що це нічого особливо там корисне вам не привнесе. Мені головне ваше розуміння. Раз, більше питань немає. До побачення. До побачення тоді. Дуже дякую. До побачення. Дякую, до побачення. До побачення. До побачення.